Я вважаю, що ви маєте якимось чином таку, я проти піара, але за агресивну рекламу. От, в принципі, потрібна така агресивна реклама цього музею і побудувати, ну, просто якусь історію. От історію, як воно було. Не з точки зору філателістів, це звичайно супер, а з точки зору історії. Ну, от такі речі або такі речі, це просто без цього нема багато речей. Ну, це якраз те, що ми сьогодні теж хотіли поговорити, нашу цю спільну, можливу виставку, що ми зробили макрозйомку фактично в таких найцінніших марок, що вони всі. І розповісти історію. Ну, от такі, як у нас по горі пущені, тобто великі просто макрозйомки, і вони всі у нас описані англійською, українською мовою. А це теж можна зробити, причому... І, в принципі, у нас ідея була до сторіччя Української Республіки провести це там по... Можливо, по європейським столицям, по десь в Америку. Це вже сучасно, ми звичайно для діток міняємо.